Всім привіт! Сьогодні у нас буде поїздка на автобусі МАЗ-203 065 модифікація, дуже стара, бортовий номер 7577, маршрут 31. Ура, їдеть нас, не забудь для тебе, ура, ура! А ні, це 31-й. 31-й, ось табло видно. Електронне табло. Давай, смотри. Сейчас дверь откроется. Свидание, давай. Так, мы едем. Едно. Смотри, там капитан у вас держит. Ой, никого нет. Смарт классно. Вроде никакого не боится. Да, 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 ничего страшного, это маршрут я знаю. Я же с этого маршрута вырос. Ты знаешь почему? Потому что я на нем в школу ездил постоянно. А, тут и понятно. С первого по четвертый класс. Блять, конечно, школа это вообще... Мне она вообще не нравится. Все, вот, собственно. Вот да. Я с цим. Это школа просто уже некуда. Это, я бы ее расхибал бы и сгорела бы. Да. Я не хочу ее больше видеть в Киеве. Конечно, я, конечно, уважаю Киев, но все-таки я бы хотел, чтобы эта российская ракета все-таки эту школу развалила. Потому что она мне нравится. Але зараз мы не про це зараз говоримо. Вот, смотри, ярмарка. Да. Ну як? Класно. Чудово, да. О, ты бачиш? Красава, красава. Сейчас. Все, не кринж. За что я показываю жесты, ничего не понятно. Ничего. Вот видишь, если с втором не получилось тебя заснять, зато ты с первой у нас получилось вместе это сделать. Цей бус раніше він їздив, я його бачив на 72-му маршруті, але так як... Тепер він сьогодні їде на 31-му маршруті. 31-й новий автобусний маршрут, можна так сказати, повернули його. Він був раніше, але, як вам сказати, але його, пісні, потім його простій був довгий, і тепер його знову запустили, і тепер він піде прем'єрний. Третій день подряд їде. Раніше... Кстати, знаєш, скоро будемо приїжджати в мій дом. Не кажи. Нічого не кажи. Ось такий район. Смотри, там мій стадіон. От там мій стадіон. Нічого. Ваня, смотри. З цієї сторони їде... На одну створку. О, смотри, дверь редкая. Да я бачу. А ты ей засняв? Давай. О, зараз я попрошу место, да я недавно... Да я недавно его сфоткал, перший выпуск 75-92. 75-92? Так. Цей выпуск, він не рідкий, але він піковий. А, піковий був? Так. Тоді добре. Смотрите, Вань, смотри. Вон там и стадион, там, вот эта площадка, в котором я играю в футбол с пацанами. Вот, смотри, вот там. Да, на три. Пацаны, смотрите, вот так, вон там. Посмотри, смотрите, вон там и стадион. Видите, вон там. Видно, да? Ну, вон там и коврик, вон там и коврик. Вражи ничего на богу. Ну, я вам ваш круток. Ну, чудовий, незвичайний такий. Це ж краще, ніж пуща водиця. Ну, а пуща водиця ще буде. Але поки що... Як вам сказати? О, Ваня, смотри, ми зараз будемо приїжджати в мій дом. Ми зараз переїжджаємо в мій дім. Дом. Будинок. Не паль, не паль.
Коротше, будемо приїжджати Лук'янівську. Артемію йде будинок. Будемо приїжджати Лук'янівську. Площу. Так. Да. Після якої буде Дорогорич та Сарець, але він проїде до Бахмутівської через... через... Це як його? Ну, не через стадіон, так, але через вулицю Кирилівську, через Усвіс, але він не повертає, їде прямо він, до Побутівської. Тобто він, я так розумію, через Лук'янівку проїжджає, але не як кінцева тролейбуса 23-го, правильно? Так, ось. Дивіться. О, трамвайні колії. Ну, звісно. Ось, дивіться. Що нового? О, афіши. Ось це мій район. Ось. Це мій район. Вулиця Дегтярівська. Дегтярівська, чи він? Це не Дегтярівська, це. О, зараз приїжджаємо. Це я будуть приїжджати мій дом. Лук'янівську буду приїжджати. Дивай, Вань, пропусти. Смотрите, вот мой дом. Вот это мой дом. Ой. Ой. Вот это мой дом. И вот этот подъезд. Это чего? Не хочешь, чтобы... Смотри, зеленый Богдан. Маршрутка. Вот, давай. Давай. О, мы сейчас повернем сюда, там можно поворачивать. Не хочу, чтобы мы повторили действия транспорта. Минут, давай. Хожу. Вот, чемпион. А він короткий, це маршрут? А? А він короткий? О, дивись, трамвай. 14-й трамвай, ми колись сфоткали на подолі, коли була зима. А він повернув. Та пам'ятаємо, да, було таке, да. Богданчик, якого сидушки, ми... як у 45-му. А де ми виходимо? На Кінцевій. Де виходимо? Ну, на Кінцевій, на Татарській. А, ми тут виходимо? Ось тут виходимо? Ні, на Кінцевій, це не Кінцева. А, тут кінцева 23-го. Та ні, не тут кінцева 23-го. І 28-го... Ні, 28-го... Він як... там, ось там. І не кричи. Внутрі, київлінця. Київлінця. Не кричи. А прикольність була? Київланця. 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 Внутрі, вон, київлінця. Ну, звичайна реклама така. Київланця було. О, помніш? Зупинка другого поїзда. Так, дивись. Зупинка другого поїзда? Ось там. А, так це раніше їздили ці тролейбуси Шкода 9Р, двосекційні. Два тролейбуса, як трамвай. Але... А, дивіться там зйомки. Циць. Ладно. Не паліє. Ну, смотрите, там написано кондуктор, місце кондуктора. Ну, раніше ти, ну, раніше всі автобуси тролейбуси трамвай. Ось, дивись, ми приїжджаємо це місце. Яке проїжджали? 6.19. 7.6.19 на автобус на маршруті 31 тролейбус. Так. Окей. Так як тут. Смотри. Арт. Ось. Ми вже приїхали. Звичайно, що приїхали. За ним їде тролейбус. Його не видно. Видно з стекла. Він зупинився, но 23.55. Та зрозуміло. Ось салон старого автобуса МАЗа 203. Із-за того, що у нього... Вань, смотри. Ось такий чудовий бус. Так, я для нього, зараз для нього лайк поставив. Тому що він справді топ. Ну, так, але в Києві таких автобусів тьма тьмуща. Навпаки, багато. Так, але не з такими дверима. Ну, такі ж це самопальні. Це такі з МАЗу 103 стоять. Вони ще не працюють. Ось, ще один такий же самий бусик, але 75-75, який раніше був на 32-му маршруті, пам'ятаєш? На 32-му автобусі? Так. А. Ось свій 31-й. Можеш його і там десь там. Та ні. Ладно, не треба. Ну як? Літо. Незвичайний. Красиве літо. Поки що весна. А скоро буде літо, звичайно. Прийде весна. І буде красиво всього. Дуже красива Лук'янівка. Це вже як Кіра.
Раніше там багато... Раніше були ікри, тепер Деревлянська. А ось це парк Старець. Та це є, ти вулиця Деревлянська. Туди їздить 35-й тролейбус. Ой, акуратно, тут блокпостей. Це є, смерть, запалюють. О, голову забили. Вулиця Гілянка. Вимогу? Так. Але тролейбус тут не зупиняється. Але він зупиняється. Тут тільки автобус. Він зупинився, тому що він не може у нас... Так, може він побачити. Все, обігнав. І зараз ми не поїдемо попрямо, як завжди, а повернемо сюди направо. А чому ми стоїмо? А тому що тут службова зупинка, як вона нам допомогла, як 19-го, 23-го на Царицькому парку. А, ну, нічого страшного, це не кінцево, ми не виходимо. Но... Зараз будемо проїжджати школу. Але не мою, але чужу, і там діти навчаються. Будемо, я так розумію, він буде поворачувати тут... направо. Так, ось сюди. До вулиці Татарки, зрозуміло. Ну, це не Татарка, на Богутівську. А, на Богутівську. О, 23-54 приїхав на нульовий машина, мабуть, курсирує. 23-54? Ну. О, дивіться, які двері, як планові. Це старі будівлі, тому звичайно, що будуть такі... Катя, смотри, ось тут ці рожки, бачиш, Катя? Вони ведуть якраз до депо. Якого? До депо теж номер 2, номер 3. Номер 3, я думаю. І номер 2 теж. Номер 2 на Дегтярівський звір. Ні, він теж, він тут... Ні, тут теж проходить тролейбус з другого депо. Я навіть колись бачив це на власні очі, представляєш собі. І це було я не один був, а з Владом. Тому що ми йшли колись там зимою, йшли, гуляли і побачили аж 4 тролейбуси, які були направлені по цим рішкам. Я так розумію, вони теж починають свій маршрут. Вони їдуть як... Службова така лінія. Так. Ну може, ну навіть колись подивитися. Так. Тут колись навіть приїздили Шкоди якісь. Ну я не пам'ятаю якісь, ну 409 вроді як був. Слово, так теж Леонтоновича. О, ну да, це службова лінія. Хоча раніше туди, мабуть, 6-й тролейбус був. Він не зараз є. Або 22-й, або 19-й. Ну так, але тут частіше всього 6, 16, 33. Раніше. Зараз вони... Може так. Я не знаю. Я теж. Правну давню історію, на жаль. А тут кінцева? Ні. Переживай. Тут просто люди виходять, тому що їм треба. Не кричи. Дивись, ми почти одні пасажири. Але краще знімати дорогу. Зрозуміло. О, АТП. АТП. Та нічого. Маємо те, що цікаве. Дійсно. А тебе люблю АТП. Та це магазин такий. Це ж всі знають. А тебе люблю я тебе. О, смотри, класну пісню вину. А тебе для ПТП. Дуже люблю я тебе. Люблю я тебе. Я тебе. А, я тебе. Такі тролейбуси раніше теж були. Радянські ще. Ми не туди їдемо, воно тут нічого страшного не виває. Як це ми не туди їдемо? Тому що ми повинні були повернути туди, а ми їдемо туди. Уверен? Да. Може... Ти розумієш, що я цей маршрут дуже добре знаю. Та я розумію все. Просто я перш... Це для мене рідний маршрут. Ну для Артема рідний маршрут, а для мене ні. Це він новенький, як для мене 72-й та 32-й. Ну я цей маршрут вперше бачу, тому я... Я не знаю. Так, я не знаю. Дивись, які новостройки, троєщині нові. Ну, якщо вони будуються. Ну, звісно, вони будуються просто. Та не кричи. Звісно, вони будуються просто, вони нові. І вони потихеньку будуються, не так, як треба. Кстати, ось тут, в цьому зданні, якраз це і госпіталь, там, де є Львівське МЗ. Ліфти. Ось він там, в цьому зданні. Це треба. Тут нічого нема тут. Все буде Україна. Угу.
Помнишь, спуск, как я придумал? Легендарный спуск. Помнишь, как я говорил? Украина наша... Накинцева? Нет. Не знаю, просто цима. Кстати, мы сейчас будем проезжать дорогу, там, ты знаешь, они пингвинчики раньше ходили. БАЗ 2215, это какие маршруты? А? Це там, де 14-15 трамвай спуск. Так, так, але ми повернемо туди і будемо виходити, тому що він далеко не курсує і буде їхати до політеху, звідки ми зараз їдемо. Зрозуміло. Тому, і, кстати, я ось тут гуляв і колись тобі нам дзвонив, пам'ятаєш? Угу. Ну, так. А тут ремонт дороги, але це можна знімати, це не суттєво. Якщо це дійсно. Ти бачиш, що ми... Просто ми поїхали по короткому шляху, от і все. Ну, 31-й він короткий, тому і... Ну, звісно, це не 33-й, який там ходить 40-09 і зарайбат 53. 33-й автобус – це з лісового до лісового масиву. Ну, звісно, звісно. Горки, ой, дивіться, які горки. Зрозуміло, чому в Києві багато шкоди було. І не тільки шкоди. Ну, так. Приспособлені буси для київських. Гірок, рельєф так, рельєф. Але тому що я не любив ні там роздівалися. Нічого. І зараз ми повертаємо сюди. Об'їзд. Об'їзд. А він туди їздить. Об'їзд. А не ми тут виходимо? Ні, не тут. Зараз буде наступна, ми виходимо. І все. І попрощаємося з цим прекрасним. Вибачте, бутиком. Вибачте, підписника, якщо багато так питає, просто я... Ніколи не їздив цим маршрутом. Просто я перший раз не їду. Просто я перший раз їду на цим автобусом 31-м. Тому я її не знаю. Ну буває. Так. О, смотри, там закрашена остановка. Наступна? Ні, вот это, смотри, засними это. Вот тебе получится. Ні, вот это, вот это. Да навіщо? Це ми це. Ну пускай буде. Ну що вона раніше була дійсно, а тепер ні. Я ці міста взагалі не знаю. Це моя раніше школа тут була. Яку я більше ніколи не хожу. Артем, ну то, що ти знаєш... Ну я хочу розказати. Ти ну, історію не знаєш цього маршрута. Ти новенький. Розказує, як цей автобус їде, що там, які достопримічательності, саме по... Так ми вже все проїхали, щоб було цікаво. А, з Лук'янівки, він приїжджав в Лук'янівку. З політехнічного інституту. Поворачує. Ну ось тут моя школа, яку не бажано ходити, тому що там і здаваються. Ну, такі подробиці це вже вирішувати кожному. Я не кожному. Хочу про це говорити, тому що мені... Я не хочу про це говорити і такі... не питайте мене о цьому в коментарях. Ні, та ніхто питати не буде. Ні, так, будуть... що це буває таке. Інтересні люди можуть це спросити. Так можуть. Що... Та вони можуть спросити, що там їздить, які автобуси. Як проходить безпечник? Безпечник? Що, виходимо. О, кінцева зупинка. Стійте. І зараз ми будемо прийдатися з цим автобусом. Зараз будемо... Ого! Ого, це безпечник. Ого, вже. Давай. Ой. Говори? Да. Ой, уехал наш, и ты знаешь, заводим и тебя. Снова база, снова навечно. О, звук необычный. Пока. Хвилин буде їхати вже до політеха. Звідки ми приїхали сюди? Дуже короткий маршрут, я так розумію, там раніше їздили МАЗи 103, правильно? Так. У-у-у. Навіть 1543. Навіть 1543 було. АП5. Ну так. Да, всім пока, підписуйтесь на канал.